Мускат Отонель, Совіньйон Блан, Мерло, Піно Блан, Піно Нуар, Черсегі, Шардоне, Ріслінг Італійський, Каберне Совіньйон, Леанка і не тільки. Понад 20 елітних європейських сортів винограду вирощують на Закарпатті на площах приблизно 500 гектарів. Кількість активних температур, щоб виноград нормально плодоносив, навіть пізні созріваємо сорта такі, як Фурмін, як Каберне Совіньйон, і необхідно, щоб було кількість активних температур около 3800 градусів. Здесь Береговський район має ці 3800 до 4300. Плюс далі, наступний фактор, який впливає на качество винограда, це кількість осадків. У нас в Закарпатській області випадає приблизно 700 до 1200 мм осадків, що гораздо більше, ніж в южних регіонах страны. Дальше у нас почва богатая минералами, и мы имеем, в принципе, уникальный и климат, и уникальные возможности для выращивания высококачественных сортов винограда. Паралельно виноградарству розвивається і виноробство, адже кожен сорт винограду – вид вина. Разом із купажними винами, де суміщені кілька сортів винограду, сьогодні на Закарпатті підприємства галузі пропонують понад 50 видів п'янких напоїв. До 1944 года в Закарпатье произрастало приблизительно 4,5 тысячи гектаров виноградников. Это виноградники в основном европейской селекции. До 1985 года, когда Горбачевский закон уничтожил виноградники, в области произрастало приблизительно 14 тысяч гектаров виноградников. Но это уже в основном изобельные сорта. До 2011 года действовала государственная программа поддержки виноградарства. То есть существовало одно поле, после этого полуторапроцентный сбор, который шел на развитие виноградарства, садоводства и хмелярства. З 2011 року в Україні перестала діяти державна програма підтримки виноградарства. З того часу виноградники на Закарпатті не садять. Це просто невигідно підприємцям. На грані виживання і садівництво. Ми посадили фермерське господарство ГАЦ, ми посадили 680 гектарів саду на протязі 4 років, інвестували в інфраструктуру, загальна кількість інвестицій складає 500 мільйонів гривень. Звичайно, де ми взяли ці кошти? Взяли кредити в банків під великі відсотки, але важко, тому що кредитний портфель надзвичайно великий на сьогоднішній день, кредит під високий процент, а саме основне, що кредити короткотермінові. А тобто нам приходиться перекредитовуватися в інших банках і таке інше, шукати способи, як вижити. Підприємці б'ють на сполох. Без відновлення урядової програми підтримки виноградарства та садівництва галузі занепадуть. Тільки через п'ятий рік, йому, можливо, буде вже прибуток, якщо не вимерзне і таке інше. Ви ці роки повинні допомагати, повинні стимулювати. А коли вони відчули, що у нас такі дорогі кредити, що таке сад? Що таке інфраструктура саду? Це цемент, це бетон, це дріт, це використання електроенергії, паливомастильні потреби, це оплата праці, це сплата податків. І саме основне це соціальне питання, тому що люди мігрують.